Слава Ісусу Христу! Мене звати Михайло, фамілія моя Ковалів, депутат Самбірської районної ради від Всеукраїнського об'єднання «Свободи», учасник АТО, учасник Майдану. Користуючись нагодою, саме перше би хотів подякувати тим ветеранам війни, визвольного руху, які надали нам ту краплинку руху, ту краплинку крові, яка тримається нас дотепер. З їхньою допомогою, з їхнім натхненням ми зараз йдемо проти того самого ворога, що вони йшли 71 рік тому. Тут можна говорити багато, кажу, розказувати, що ми такі всі добрі, ми всі такі українці. Але ми дуже знаємо, що в нас зараз робиться. Нас під патріотичними гаслами поприходили в Верховну Раду. Нас під патріотичними гаслами поприходили в місцеві влади. Якщо взяти цілий рік після загиблі Небесної Сотні, не змінилося нічого. Вже рік антитерористична операція, так звана. У нас зараз війна проти російського окупанта, яку ми мусимо здолати і мусимо перемогти. Є багато таких, що говорять, тут дуже багато красивих речей. Сидять в парламенті, мають таких самих дітей, здорових, які могли б теж захищати свою країну. Так само нас купа депутатів, які ви теж могли піти захищати Україну, нема ні одного. Як з Верховної Ради, так і з місцевих рад, їх дуже мала кількість. Наприклад, хоч сказали, що від українського всеукраїнського об'єднання «Свободи» 6 депутатів Верховної Ради на голові з віце-прем'єром, віце-спікером парламенту зараз знаходяться в секторі А. Багато депутатів місцевих рад, які теж знаходяться, і добровільний батальйон «Січ», яка знаходиться теж на передовій. А тут приходять піаритися, розказувати, що вони всі є такі націоналісти. Під націоналістськими знаменами вони прийшли в Верховну Раду, обласну раду, заповнили адміністрації, як районні, так міські, так і в Києві заповнили всі ради, всі ніші влади заповнили. І потепер маємо проблему з правим сектором, що влада тисне на всі батальйони добровільні, на всі батальйони, які б не були. Збройним силам України забороняють без попередження виконувати наказ військового, який він зобов'язаний виконувати. Як маємо ту саму окупацію Криму, як він починався, коли стояв прикордонник і мав виконати свій наказ, без нічого. Він мав наказ на охорону державного кордону. Ми допустили Крим, ми допустили Донецьк, ми допустили Луганськ. Завдячи кому? Завдячи колишній правлячій секції Януковича, чи як там їх назвати, їх навіть не знаєш, як назвати. І зараз ми повторюємо ті ж самі помилки, навіть, може, ще й гірші, тому що на націоналістичних, патріотичних ідеях вони пройшли верховну, в районі, всі сфери правління, і зараз доконують, хочуть добити, знищити наш український народ. Кажу, як ми дідо був героєм колишньої української повстанської армії, так кажу, я зараз кров'ю поляжу, але не допущу для того, щоб зараз прийшов знов той самий окупант. А окупант нас саме більший, то є оці, що проходять під гаслами, а не виконують нічого. Дають слово, клянуться, а не виконують нічого. Дякую. Слава Україні! Україна! Україна!